Цьогоріч Різдво Христове Україна відзначає із всім цивілізованим світом. Про те, якою була святкова служба Божа, дивіться у сюжеті. У храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Христа міста Броди відбулося різдвяне богослужіння. Очолили його настоятелі храму. На святкову літургію зібралося чимало парафіян цієї церкви. І всіх вас, православних християн, нехай прогне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Різдво Христове – чудове свято любові та надії, яке шанобливо відзначають у колі родини і дотримуються традицій цього дня. У цей день віряни збираються разом для спільної молитви, колядування та вшанування народження Ісуса Христа. На Різдво у храмах можна бачити різноманітні прикраси, ялинку та різдвяну зірку. Цей день, 25 грудня, вважається великою радістю та єднанням сім'ї. Важливим елементом цього свята є почуття любові, взаєморозуміння та мирного співіснування. Оце свято священик оголошує спеціальну проповідь, щоб розповісти вірянам про народження Спасителя. Священники стають символами надії та віри для людей своєї громади. Вони також допомагають вірянам звернутися до Бога за милістю та благословенням. Що ми сьогодні прийшли і стали тут перед Богом, кожен від себе свої намірення і спільно помолитися перед тим, Богом миру і просити в нього перемоги, нас і благодати, щоб він не полишив нас, щоб ці замори сильних світу цього розбилися, бо як ми співали, і завжди це повторюємо в серці, що з нами є Бог, а ми прагнемо і хотімо, бажаємо, щоб Бог був присутній в нашому житті, в здоров'я, Божої ласки і благословення новонародженого дитяти Ісуса. Для всіх ваших родин, для нашої парафії, на многі довгі літа. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди Онлайн.